Так, ні, стоп, почекай. Повтори ще раз, тому що я нічого не розумію. А що ти не розумієш? Я більше так не можу. Я люблю тебе. Тоді пусти мене. Депозитні скриньки оснащені найсучаснішою системою безпеки. Адже ми зберігаємо те, що є найшкідливіше для будь-якого народу. Це є символ свободи, а одночас інструмент її досягнення. Ой, дівчино, дівчинонько, карі очі чорні є брови, на вороному коню скаче. Thank you.
на вороному коню скача.